Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні піде мова про кріплення для сонячних панелей. Як це можна дешевше зробити, бо оці всі спеціальні кріплення для панелей, оці всі сонячних, воно дуже дороге, воно б, я сказав би, невиправдано дороге, нема там за що стільки давати. До речі, ще й крім того, що воно дорожче за те, що я зараз буду показувати, воно ще гірше. Бо те, що я придумав, і так як я закріпив панелі на даху, наприклад, у себе, то набагато міцніше воно тримається, і зараз ви в цьому переконаєтесь. Тобто оці всі лайфхаки я зібрав, те, що я наробив, там наробки оці, надумки оці всі, я вам зараз їх викладу, щоб вам облегшити життя, краще за ці гроші купити якихось на одну панельку більше, там, чи якісь там ще щось таке купити, що ми самі не можемо. Чи віддавати за оці профіля алюмінієві, оці кріплення спеціальні, оці штирі, оті зрізи. Зараз все розкажу. Так, для нових глядачів, мій канал про альтернативну енергетику. Як хто вже знає, це все можете на 3 хвилини пропустити. От, це саморобний тепловий насос, це супер-пупер опалення. От, у мене є і куча контенту, у мене є, як його самому зробити, цей саморобний тепловий насос. Я вам гарантую, ви не пожалкуєте. Все дуже просто, все гріє, все топить економно, нічний тариф, теплоакумулятор, взагалі там виходить дуже все весело. Ще є в мене сонячна електростанція без інвертора ЕКБ, поки що, бо вже планую інвертор таки купити. Оце я зараз, до речі, замислююся, а що мені краще купити? Може мені замість інвертора ЕКБ щоб прикупити? Бо, знаєте, щось я дивлюся з мережею, зовсім-зовсім погані справи. Ні, в мене не вимикають мережу, але я думаю, що якщо в мене вже вимкнуть, то вже все, то вже буде капут, мабуть, її вже і не вмикнуть. От, і ну поки я роздумую. От, ще є в мене сонячний колектор повітряний, 6 квадратних метрів, теж як його зробити, дивіться, дуже гарно гріє взимку, осени, весною, дуже допомагає опалювати хату просто від сонячної енергії. Дешево, просто, це просто ящик під полікарбонатом або під склом, це якщо вже так, дуже просто, тобто недорого і працює все досить ефективно. Ще є в мене досвід використання вітрогенератора. Теж у мене плейлист, всі посилання на плейлисти будуть в описі під відео. Заходьте там, дивіться, що вам цікаво. От, ще є в мене плейлист про DC-циркуляційний насос на 12 вольт. Він там 15 ватт всього тяне, тому йому потрібен просто акумулятор 12-вольтовий. Врізаємо його паралельно основному нашому насосу на 220 циркуляційну і перемикаємо, якщо нема мережі. О, працює довго і нудно, бо звичайна схема така, як ви думаєте, акумулятор, інвертор 12-220 і потім цей насос мережевий на 220, він у вас висмокче той акумулятор буквально за добу, навіть на самій першій швидкості, і все, на цьому ваше опалення скінчиться. А оцей DC-циркуляційний насосик дуже довго працює. Якщо ще додати цю схему сонячну панельку, якусь там гнучку на 12 вольт, то воно взагалі буде вічно працювати. Це вже випробовано, це працює все, дивіться плейлист, самі переконаєтесь, у мене все про це є. Фу, ще є в мене консультація. От, що кому не зрозуміло, мій досвід до ваших послуг, мої наробки, неоднорічний вже досвід, до речі. Все, дзвоніть, час, все умови консультації, всі коли дзвонить, там все в першому закріпленому коментарі, все допоможу, чим зможу. Так, і так переходимо до кріплень. О, зробив я на даху, хто може не знає, а хто знає, от таке кріплення. Тобто, ось, бачите, доска. Оце, уявіть собі, що це доска підшиферна. Ну, тобто підшиферна доска, вже на неї лягає шифер. Я купив отаку різьбу, на 12 ця різьба, на 12, не на 10. До речі, оці різьби, що кріпляться в доску, вони там отак от кріпляться. Там просто саморез, бо це я знайшов такий саморез, це нижня часть у нього різьба по дереву така, а верхня така різьба по металу. Тобто це ми вкручуємо сюди. Ну воно на 10, розумієте? Оце, що заводське продається, воно на 10 діаметром. Я поставив шпильку на 12. Уявляєте собі, ну що таке 10? По-перше, вага самої панелі, конструкція ця вся. По-друге, сніг на них впаде, буває на них снігу сіки навалить, і оце 10, ну я не знаю, може воно витримує у людей, ну пишіть. Ну ось я його вкрутив, оце, і вже я його, бачите, вже його хилитаю, вже я його розгойдав, ну це доска ще трошки така гнилувата, ну все одно. Ну саморіз, просто саморіз. І тепер моя конструкція, бачите? З обох сторін обхвачено різьба, гайка і шайба. Шайба, там отака шайба здоровезна. Оце подивіться, шайба яка величезна, і вона не тонка ще, вона товстеляча. Я не знаю, чи видно, чи ні. Ну, вона десь ця шайба міліметра 2 точно, а може ще й 2,5. От, обхватив, затягнув, все. Оця шпилька, вона нікуди вже не дінеться. Цю шпильку можна вирвати хіба що з куском доски, якщо переламати. Тобто дуже міцно і надійно. І це стоїть дешевше, ніж оце. Уявляєте собі? Кріплення набагато міцніше, набагато краще, і воно коштує дешевше, ніж оце спеціальне. Оце спеціальна заводська оця єрундовина, оцей саморіз. Ну, він не такий, звісно, ви поняли, да? Там просто різьба, і зверху отака сама різьба. Тут по дереву різьба, верхня частина отака по різьба.
Фу, різав я їх, ось отак от воно виглядає. От бачите, ось шифер ліг на дості, ось шифер. І у нас іще на сіки шпилька торчить. Тобто, ось у нас оце тут шифер. Шифер, і отут між цими гайками оцю ми відкручуємо. Ми прикрутили цю шпильку, доску, все тут зажали, затягли, воно там шайбами вхватило. Надіваємо сюди квадратну трубу. Зараз ми ще поліземо на дах, я покажу, як це все виглядає в реалі. Надів я цю квадратну трубу 20 на 40, отак плашмя 20 на 40 і закрутив оцю гаєчку. Різьбами оцими я собі регулюю по висоті, там виставляю вниз, вверх. Ну, краще, звісно, її, щоб повище, щоб вона була ця профільна труба, щоб вентиляція між шифером і панелькою, щоб була побільше. Дірка. У мене тут виходить оця шпилька на 20 сантиметрів. Тобто вони продаються по метру, ці шпильки метрові. Я їх заказував, до речі, це все кріплення в інтернет-магазині. Не беріть на базарі, бо ці всі гаячки там вони взагалі вважають поштучно. Такі ціни. Якщо взяти їх в інтернеті, знайти дешевий інтернет-магазин, де це все кріплене, там дуже дешево, все я це купив. Я не пам'ятаю точно, ну десь приблизно. У мене вийшло щось гривень 300 чи 350. У мене є окреме відео, я оставлю на нього ще посилання, де я це всю фурнітуру показую, тільки коли я купив його зразу, відразу, подивитись там. Посилання в першому закріпленому коментарі поставлю, да, на це відео. Я, здається, щось там залишив за нього, ну не пам'ятаю, щось копійки, щось 300 чи 400. За все кріплення на всіх 14 панелей, уявляєте, на всі. Ні, на ще й на ці болтики, бо я відразу брав і шпильки, і гайки. У мене ще кілограм цей гайок осталося 12-тих, от, ну, взяв з запасом, бо там дешево просто. В інтернет-магазинах можна знайти дешево. Здається, я брав в інтернет-магазині Владвест. Да, так він називається. Владвест, англійськими так і пишете, зводите. Владвест, там кріплення, зразу побачите кріпеж. У них там і такий є оцинкований, чорний, нержавіючий, підкалені болти є, ну все там, що хоч є. О, і досить недорого, якщо брати там кіло того, а вам воно все одно, якщо багато панелей будете ставити, то вам треба буде кіло таких гайок, і це у вас дуже дешево вийде. Різав я ці шпильку метрову по 20 сантиметрів. Я так виміряв, довго думав, яка ж, ну, така висота найкраща, щоб дуже ж вентиляція була, розумієте? О, тобто, виходить, якщо у нас видно, да, профіль отут стоїть, то сама панель, саме скло, десь буде вище навіть шпильки, бо тут же ж профіль, вона там ляже на профіль, ця рамка, плюс товщина рамки, то десь так от. То виходить, десь між, ну, зараз ми це все підемо подивимося, як воно виглядає, ну, наяву, на даху, щоб ви уявляли собі, а не так просто з доскою. Тобто, ще раз, ну, дивіться, ще раз, ось укріплення оце, ось оцей саморез, ну, він на 10, це не на 10, ну, принцип той самий, уявляєте, просто саморез вкручений в доску, а це так кріпляться сонячні панелі на даху, там, який би у вас той дах не був би, шифер там, чи там м'яка покрівля там, чи, я не знаю, що там, ну, залізна, ота листове залізо, ну все одно у вас доска якась буде, да, під покрівлям. І це просто вкручується в доску оцей саморіз, і воно, оця вся конструкція держиться от на таку. Ну я не знаю, я не впевнений, ну мені здається, це не надійно. Я вже зробив надійно, бачите, воно, ну тут вирвати оце ось обхвачене шайбою, такою величезною шайбою, ну вирвати неможливо, і це коштує дешевше. Ну я не знаю, чого таке от кріплення не зробити. Тобто спеціальне кріплення, я вам не раджу, нема в чому ніякого сенсу. Так, перед тим як і ще що я хотів сказати про встановлення на даху панелей. Там погано з вентиляцією, як ви вже самі розумієте. Да, тут нема питань. Тут вони і зверху обдуваються, і знизу обдуваються. Тут все без питань, без проблем, охолоджується. На даху там проблема з вентиляцією буде. Якщо ви будете ставити, наприклад, 2-3 ряда панелей, тобто отак ось один ряд, потім ще вище, то виходить, що у вас повітря заходить під першу панель, ну, бо у нас ж панелі все одно дах якийсь там, якийсь уклон має, да? Нагрівається, і воно під панелью виходить нагріте вже до другого ряду панелі. Якщо ці два ряди, вони у вас так, як тут у мене, бачите, разом, тут нема щілини, бо тут немає її потреби, тої щілини. А там у вас буде нагріте повітря виходити з першого ряду, потім йти в другий ряд, потім в третій, скільки там у вас рядів. Получається, у вас самі холодні нижні панелі будуть, бо вони там свіжим повітрям тільки задуло, і самі перегріті верхні. Уявляєте собі, наскільки вони будуть перегріті? Тому я б радив би між цими рядами залишати хоча б, ну, хоча б сантиметрів 20, отак от 30 може. Ну 20, я думаю, достатньо буде, щоб цей гаряче, це повітря з-під панелі, воно сразу виходило з-під першого ряду. І так само з другого ряду, і так само з третього ряду. Розумієте, що воно йшло під другий, під третій ряд перегріти. Так, я, мабуть, зрозуміло пояснив. Далі, дивимося, як у мене влаштовано кріплення, ну цей трекер, казали, це не трекер, це стіл просто, ну хай буде стіл, яка різниця. Тобто все теж економно, по-народному, все просто. Стовпчик, ось
залізний стовп, труба з металолома, ось тут щось ще було приварене, я не знаю, тут на 50 чи на 60 забетоноване, пару відер бетону, ну, щоб він не пірнув туди. От, сама під панелі рамка, як ви бачите, вся залізна тут, я раджу все ж таки не економить, на дерево не ставить, дерево можна ось отут ставить, я ж зараз розповім, де можна, а де я б не радив. Тобто рамку під панелі робимо, ось у мене стовпчик, ось отут, бачите, два таких приварені полосочки, тут сквозна дірочка і такий кусок болта якогось теж на 12, щоб воно це все поверталось. Тобто зимовий, літній кут я міняю. Це труба 20 на 40 залізна, не пам'ятаю товщину. Це труба квадратна 25 на 25. Я думав 20 на 20 використати, але потім її полапав, щось зрозумів, що воно таке якесь, як холодець, коротше, воно таке. Мені не сподобалось, оте 20 на 25, мені здається, в самий раз. Тут поприварено трошки, так сильно не приварював, все таке. Рамка, дві штуки, їх хватає, дві штуки. Кріплення, ось, я, до речі, ще й верхній ряд попав. Тут теж отакі кріплення, бачите, в панельках отакі продовгуваті, в кожній панелі є такі, тут і тут, і там дві штуки. О, ще й заземлення ось є. От, отут, о, і тут, а тут тільки знизу я не попав. Ось знизу оцю панель я попав. Всі кріплення, а отут не попав, бачите, тут я сверлив. Тут я сверлив, а це не страшно. В принципі, просверлить цю рамку, ну, я про гарантію не переживаю, це таке вже. Ніхто їх по гарантії здавати не буде. От, і все, оце вам і все, оце все залізо. О, і ще оця перемичка теж, щоб оця конструкція вся, ось, бачите, вона, щоб воно так от не ходило, справа наліво. От, правило трикутника, щоб по мінімуму вам матеріалу ось вкластися, тобто ось у мене трикутник, ось труба йде, ось, але це доска, бачите, це просто звичайна доска, і там вона прикріплена, тут кусок різьби приварений, ось, о, гаєчка, о, це в мене літо, це в мене угол зима. О, міняється. Тобто я открутив отут зняв, ось о, і ось у мене теж оце зимовий кут, оце літній кут, ось він сюди зимовий, сюди стається, тобто угол туди. О, цей брусок у мене кріпиться ось сюди, тут просто навіть не забетоновано, забита арматурина, забита, приварена до неї отака ляпуха, і до цієї ляпухи прикручена тою самою 12-ю шпилькою, о, і гайками брусок ясеньовий брусок. Тобто ми бачимо ось трикутник. Ось о, трикутник один, до землі вже ця конструкція так не буде ходити. Потім трикутник ось о, ось о, трикутник підтримує оцю верхню частину, щоб воно туди-сюди вітром не хляпало, не ламало оцю нашу трубу квадратну отут по центру. І там само трикутник ось о. Спереду. Все, ця конструкція вже нікуди не дінеться, вона вже стоїть не один рік. Тут у мене і вітри, і сильні бувають, і все таке, і, ну, нікуди нічого не ділось. Я навіть не переживаю, я перший час там, як бурі були такі сильні, ходив, подивлявся, але дивлюся, вона стоїть мертво. Мертво стоїть, надійно. І це все практично з металолому. Я тільки купив оцю трубу квадратну, оцю трубу купив, а ці труби, оце з металолому. Тут якась драбина, бачите, була. Я не знаю, я навіть її не одрізав, так її і поставив. На що її одрізати? О, о. Все, тут деревом додав, щоб дешевше було. Воно під панелями, до речі, цьому дереву, бачите, воно почти як нове. Воно і не крашене нічим, і виглядить, бо воно в тіні. На нього сонце не світить, дощ не падає, ну, чудово стоїть тут. Тобто можна його комбінувати, дерево, залізо, як вам завгодно, там, щоб дешевше було. Оці, до речі, болтики на 8. На 8 я їх теж брав в цьому Владвест. Воно вони, бачите, отак от закручені. На 8 досить все надійно, тримається. Оце я розумію кріплення, оце я надійне. А ті прижими, а ті алюмінієві, я не знаю. Ну, мені якось воно не внушає довіри. І це настільки дешевше. Я ж кажу, тільки беріть не на базарі цей всі кріпіж, а десь в інтернеті, шукайте інтернет-магазинах, хто займається цим кріпіжом, там все можна дешево це взяти. Фу, так, ідемо дивитися на дах, як у мене там влаштоване. Ще не йдемо, підождіть, забув я ще вам розповісти про трекера, що я думаю про трекера і чи це виправдано. Я про це теж казав, але ще раз скажу, я вважаю, це моя особиста думка, я не знаю, я не кажу, що це істина, все, тут кожен дивиться по-своєму. Но в моєму випадку, коли цих панелей є де ставити, то мені не виправдано просто робити великий трекер, який буде повертатися за сонцем на таку велику кількість панелей. Мені краще за ці гроші, що я вкладуся там в кучу бетона, в кучу метала. Ну, самі уявляєте, на 14 панелей, оце 14 панелей, яке це має бути цей трекер. Скільки там буде тонна заліза, уголка, оцих труб, оцей поворотний механізм, який має бути міцнющий, ви уявляєте собі, і моцний. Там має бути куб бетона залита під ту ногу.
чи як там воно буде влаштоване. Ну, тобто, для мене це не виправдано, взагалі не виправдано. Мені краще купити зайвих за ці гроші панелей, десь їх там розкласти, чи зробити ще одного такого стола, я буду отримувати більше енергії, ніж того трекера. Бо якщо зробити той трекер, ну, на ті гроші, коли я тоді ще це все робив, купував панелі, я так рахував, я можу за трекер що зробити, я можу ще таку саму кількість панелей купити. Ще 14 штук. Тобто, в два рази більше панелей точно видадуть більше енергії, ніж 14 штук, два рази менше, але на трекері. Якщо у вас там ви плануєте одну-дві панельки, там, ну, мало панельок у вас буде там, о, то можливо так, там забетонуєте собі отаку одну трубочку, там на 50, на 60, там зробите якусь рамочку невеличку, туди помістите одну чи дві панельки, оті 550 ватних чи 500 ватних, і будете ходити його повертати вручну, там якийсь примітивний механізм, воно там парусності великої немає, воно буде держатися, я думаю, то в такому випадку є. Сенс. От. І ще сенс є в трекері, звісно, якщо у вас просто дуже малий участок. Тобто нема куди їх ставити, тих панелей, і ви хочете отримати максимальну потужність тих панелей, що ви можете встановити. Тоді, да, є сенс в трекері. Більше в трекері сенсу ніякого. Якщо у вас нормальний участок, ну, великий такий, більш-менш великий, не то, що великий, ну, тобто є де поставити ті панелі, що ви плануєте потужність, то однозначно просто їх так стаціонарно встановлюйте, не мучайтесь, не морочтесь тим трекером, бо це механіка, треба розуміти, і все це не просто і страшно. Як воно буде триматися, якщо ви там парусність, ця вся, ну, мені це не дуже подобається. Так, все, це моя думка про трекера. Може там хтось інший думає, пішіть, що вийду. Пішли на дах уже лізти. Так, ну ось я вже на даху. Бачимо, видерся на рівні стовпів, проводів, бачите, стовпів. От, і ось моє поле на даху. Це ось 14 панелек. Ось тут, скільки тут? 9 штук плюс ось 5 штук. О, 9 плюс 5, 14 штук. 220, все, як ви вже знаєте, послідовно, паралельно, це ще не буду казати. Зараз про кріплення. Так, ну і ось що кріплення. Ось моя труба. Ось труба, бачите, квадратна, 20 на 40 труба, шпилька торчить ось. А все, шпилячка торчить, обов'язково поверху хвилі, тільки поверху хвилі. До речі, нічого воно тут не затікає, нічого не тече. Оце стільки років воно вже стоїть, тим більше тут, а під панелями, от там, то взагалі воно там. Без проблем. Отак от ми її наділи, цю трубу. Знизу тут у мене ще й шайба є. Бачите? Не знаю, на що я її сюди примостив. Ну, нехай воно опиратися буде краще. От, зверху болтик. О, все зтягнув. Труба, оце я так її тут з'єднав шинкою такою, бачите, бо тут, ну, нема таких труб, щоб були по 10 метрів. Вони, здається, по 6 ці труби. Начебто по 6. Тобто прийшлося таке робити з'єднання. Ну, це не проблема. О, бачите, отак воно торчить. Дуже міцно, нічого за роки використання. Воно тут не розцяталося. Ось, бачите, я дергаю, воно навіть, ну, за доску схвачене, шайба, 12-та різьба. Ну, це капець просто, що тут, що й казати. О, отакий проміжуток між шиферами і панелями. Зараз покажу, який, бачите, яка у мене тут дірка. Ано, ці всі стоєчки. Просто леску дотягли по досточці, раз-раз-раз. Не знаю, зараз як GoPro та показує, чи вона боком показує, бо камера так сюди не влазить. Хоча можна її відкрутити було б. Ну, я думаю, вам видно тут усе. А ну, зараз спробую ще відкрутити. О, відкрутив ногу, зараз, здається, повинно горизонтально все показувати. Бачите, все навіть під панелью заліз, все воно так стоїть. А так воно кріпиться, воно нічого не заважає. Може, якщо там попадеться на рамку, то прийдеться, ну, тобто ця шпилька буде торчати там, де рамка. Ну, то змістить там на тих сантиметр 20 без проблем. Було в мене таке, ну, то що тут таку, подумаєш, змістить. О, так знизу, так зверху, бачите, болтики, ось кріпеш. Ну, правда, з кріпленням оцими болтиками, оцими, що панель кріпиться, то тут треба трошки повозитися, бо це треба намітить знизу, просверлить туди, але ми їх встановлюємо один раз на все життя. Так що, я думаю, можна повозитися, щоб не купувати, зекономити не одну тисячу на тому алюмінієвих тих прижимчиках, кріпленнях. Проміжуток між панелями, бачите самі, спокійно GoPro-шна камера залазить. Ну, я не знаю, якщо її так навіть тут поставить, то десь, ну, сантиметрів 10 від панелі, та більше. Більше як 10 сантиметрів від панелі до скла, і це від хвилі, це навіть від хвилі ще й, від хвилі до скла. А якщо від нижньої хвилі, от там де шифер знизу, то там, мабуть, усі, я не знаю, 14-15 будуть, а тут даже від ось хвилі. Тобто, це проміжуток достатній, на 20 сантиметрів ріжемо ці різьби, по 25 штук з метра виходить, і погнали. Все дешево, все бюджетно, по-народному, і все працює вже стільки год і тримається. На цих шпильках я не переживаю, що воно там відпаде, відкрутиться, це дуже-дуже надійно. Дуже надійно. 12-та шпилька, просто супер. Ну, от і все, що я хотів показати ще. Може, щось не показав, то
пишіть, питайте, як воно тут, що тут, що тут. Ну, не знаю, що тут ще можна показувати, тут це кріплення. Все, всім до побачення. Пишіть, може, як ви кріпили там панелі. Це буде теж цікаво для глядачів. Щоб... Головне, щоб подешевше це вийшло, розумієте? В цьому суть всього цього відео і всіх моїх відео, щоб вийшла вся ця альтернатива якомога дешевше. Бо так, як треба, по правильному, то це і так всі знають, як це робиться. Це куча бабла, куча тисяч доларів, і все вам приїдуть, поставлять на спеціальні профіля, алюмінієві, все таке, як положено. Але в кого є такі гроші? В кого є такі гроші? Ми якраз цим і займаємося, і ці канали створюємо, і ці відео, щоб спростити життя людям, якось щоб воно вийшло дешевше, по-нормальному, вміняємо, ціни хоча б трохи були, хоча б трохи вміняємо, а не те, що нам пропонують зараз на це все обладнання. Ну, з панелями тут, звісно, ніяк не обдуриш, панелі треба купити. Ніхто їх робити не буде сам. О, хто там їх ще сам робить, це все дурня, я вважаю. А кріплення, на кріплені можна нормально зекономити, нормально грошей. Нормально, і все буде чудово триматися, ще навіть краще, ніж на тому заводському. Все. Всім до побачення, до слідуючих відео.